Літаки F-16 на підході. Західні аналітики стверджують, що найближчим часом Україна має отримати повітряні судна. Терміни передачі, щоправда, різняться. Союзники обіцяли до кінця цього року, натомість в ЗМІ повідомляється, що в лавах повітряних сил їх варто очікувати лише в наступному році. Тож, коли ми їх отримаємо? Та хто з наших союзників надасть такі цінні F-16? Поговоримо далі. Я Софія Кожевник, і це канал «Сейчас». Ставте вашу вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Далі – найцікавіше. Україна найімовірніше отримує першу партію винищувачів F-16 до кінця 2023 року. Про це вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вчора прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте розкрив деякі деталі телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. Кажуть, уряд Нідерландів підготує перші 18 винищувачів F-16 для передачі Україні. Хоча Рюте не підтвердив терміни поставки F-16, у нещодавньому стратегічному документі Міністерства оборони Естонії зазначено, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже взяли на себе зобов'язання передати Україні дані літаки до кінця року, роблять висновок аналітики Інституту вивчення війни. Та в Амстердамі назвали одне «але». Щоб поставка все ж таки відбулася, необхідно виконати низку інших критеріїв, попередив Марк Рюте. Далі цитата. Окрім дозволу на експорт, для того, щоб поставка відбулася, необхідно виконати низку інших критеріїв, включаючи вимоги до персоналу та інфраструктури. Це рішення підтверджує незмінну відданість Нідерландів наданню Україні підтримки, необхідної для реагування на триваючу російську агресію, додав Рюте в телефонній розмові з Зеленським. Нагадаю, що раніше про передачу літаків типу F-16 повідомляла і Норвегія. І офіційно про це заявила на зустрічі прем'єр-міністра Йонас Гар Стьорте та президента Зеленського у Києві. Ми прийняли рішення передати норвезькі F-16, винищувачі F-16. І ми зараз обговорюємо, коли та як. Коли Сполучені Штати дали зелене світло тому, щоб ми могли розпочати навчання пілотів і усі і організації інфраструктури, Норвегія одразу підтримала цю вимогу, і норвезькі тренери також беруть участь з іншими країнами спільно над цією сферою. Третя країна, що зробить такий же крок – Данія. Ще в жовтні проявили вони ініціативу передати нам F-16. Міністр оборони Данії Троїльс Лунд Поульсен заявив, що ми очікуємо, що в березні або квітні ми зможемо передати першу партію бойових літаків Україні. Але попереду ще багато роботи для того, щоб українці могли їх експлуатувати, каже Лунд. Перед тим, як їх використовувати, літаки будуть модернізовані. Про це каже речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Та окреслив, що певні судна прийдуть раніше очікуваного, деякі – пізніше. Варто зацитувати. Треба ці літаки буде і дещо модернізувати, тому що ми протистоїмо серйозній машині. Російська авіація – це близько 1,5 тисячі бойових літаків. Таким чином, росіяни мають технологічні літаки Су-35, Су-34. Потрібно, щоб F-16 не уступав по параметрах, зазначив Ігнат. Нині відомо, що вже як місяць функціонує на військово-повітряній базі Фетешті у Румунії Європейський навчальний центр F-16. Там навчаються українські пілоти з нідерландськими інструкторами. Очікують, що підготовка українських пілотів у навчальному центрі триватиме приблизно півроку. Про підготовку українських асів також заявляла і Франція. Перші пілоти прибудуть на початку 2024 року. Після початкової підготовки вони продовжать навчання на винищувачах на курсах, організованих нашими партнерами. Як використовуватимуть дане поповнення літальних суден в українській армії та скільки загалом їх потрібно, розповів військовий експерт Роман Світан в розмові з Юлією Литвиненко. Три направлення, як мінімум, є Херсонська, Запорозька і Донецька. Три направлення, це значить по бригаді. Бригада – це максимальна трьохескадрильна бригада со звеном управління чотирма самолітами. Це 40 самолітів, 12 самолітів в ескадрилі. 3 эскадрильи, 36, звено управления, 4, 40 самолетов по направлению. Значит, у нас должно быть
для выполнения широкомасштабных наступательных действий на всей ширине фронта около трех бригад, это 120 самолетов, и для того, чтобы хотя бы одну бригаду использовать в режиме ПВО для прикрытия воздушного пространства над остальной территорией Украины, не к фронтальной. Надо ще одна бригада. Тим часом Байден підписав оборонний бюджет США на 2024 рік. А він включає 600 мільйонів доларів на виробництво зброї для України. Загальний оборонний бюджет країни на наступний рік становитиме понад 800 мільярдів доларів. Проєкт продовжить сприяти безпеці України до кінця 2026 року. За ним планується виділення ще додаткових 300 мільйонів до вересня 2024-го. Не бездіють і інші партнери нашої країни. Німеччина передає чергову військову допомогу. До цього пакету увійшли три зенітні самохідні установки «Гепард» у комплекті з запчастинами та 30 тисячами боєприпасів до установок. А також боєприпаси для танків «Леопард» та дві броньовані машини «Візент-1». Крім цього, Берлін відправив Києву 10 розвідувальних безпілотників з запчастинами та 2,5 тисячі артилерійських снарядів калібру 155 мм. Також було передано 2 машини прикордонної служби, 8 вантажівок «Цетрос», кілька причепів та медикаменти. Тож очікуємо значне підсилення наших Збройних сил на початок 2024 року. Чи є дана допомога лише початком запланованої підтримки України з західними союзниками? Пишіть свої аргументи в коментарях. Нам цікаво дізнатися, що ви думаєте. Не забудьте також поставити вподобайку цьому відео, а ще скористатися функцією дзвіночка. Це джерело оперативних новин від каналу «Сій час». Не відводьте погляд від екрану, бо далі розповімо, як наші ЗСУ збили нещодавно аж 3 дорогущих російських літаків Су. Це варто побачити. Чорний день для російської авіації. Повітряні сили ЗСУ збили 3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. У окупантів траур. Подію вони визнали і вже охрестили трагедією. Більше подробиць за мить. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і полетіли. Сьогодні опівдні на південному напрямку -3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Про це у п'ятницю 22 грудня сповістив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Лещук. Цьому передувала телеграма від російських загарбників цієї ночі. Бойовики на шматку шахеда із серією «И» передали послання, цитую мовою оригіналу, «З**ї». Дрон «Камікадзе» разом із нашкрябаною листівкою збили, а відповідь не змусила себе чекати. Спочатку ворожі телеграм-канали почали покривати своїх агресорів, мовляв, нічого не було, всі судна повернулися на місця базування. Але клапан правди відкрився достатньо швидко, і медіаресурси ворога прорвало не на жарт. Пабліки почали підтверджувати збиття сушок, сумувати та бажати вічного польоту. Як пишуть пабліки, жорстка посадка одразу 3 стерв'ятників сталася неподалік від Кринок на лівобережжі Херсонщини, де в українців є плацдарм. Літаки начебто використовували для ударів по цьому плацдарму, і вони, зокрема, скидали керовані авіабомби і завдавали великих труднощів українським військовим. Пропоную почитати разом ці крокодилячі сльози. Далі мовою оригіналу одразу перепрошую. Большой привет тем, кто радовался, что наши птички бомбят вражеский плацдарм в Крынках и позиции на правом берегу. Мы с самого начала предупреждали, что это очень опасная операция. Одержимость генерала Теплинского, уничтожаемым плацдарма противника у Крынок, перешла все границы. Ради его амбиций и уязвленного эго кладут свои головы десантники, морпехи, спецура и мотострелки. Власне, це той самий згаданий Теплинський, який керує угруповуванням «Дніпр» в Херсонській області. Офіційно російська сторона таких серйозних втрат не підтверджувала. Тим часом у мережу вже виклали фото з місця катапультування одного із пілотів збитих Су-34. Ці знімки показав проросійський канал «Flighter Bomber». Він повідомляє, що пілотів підібрала пошуково-рятувальна група. Всіх забрали живих та мертвих. Подібних одноразових втрат у РФ не було з весни.
Так, минулого разу катастрофа сталася з росіянами у травні 2023 року, коли в Брянській області були збиті два Су-34 та два вертольоти Мі-8. Більше літальних апаратів російські ВКС РФ втратили лише під час заколоту Пригожина. Су-34 швидше за все були збиті із американського ЗРК «Петріот», який перекинули ближче до фронту у Херсонську область. Про це розповідають військові аналітики. Так, наприклад, Ян Матвієв вважає «Петріот» найдалекобійніша система ППО з тих, що є в Україні. Він зміг дістати російські літаки за 30-40 кілометрів за лінією фронту, де вони раніше відчували себе в повній безпеці. А ось який коментар дали у наших Збройних силах. Далі цитую. «Блискуча в черговий раз спланована операція по знищенню ворога на підступах до нашої держави. Цього разу відразу три літаки на південному напрямку. Такого давно не було. Су-34 давно не потрапляв у нашу з вами позитивну статистику». Про це сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат. Згідно з його словами, росіяни мають десятки таких літаків, вони продовжують їх виготовляти, і це одні з найновіших бортів на озброєнні окупаційної армії. Саме з них агресори завдають удару авіаційними бомбами та ракетами. Я ж пропоную привітати наших бійців із вражаючим потрійним ударом у коментарях. Так само не забувайте про вподобайки. Вони також означатимуть прихильність до ЗСУ і до нашої, зокрема, роботи.